Фальшиві зебри у зоопарку Єгипетського Каїра пофарбували ослів та видали їх за зебр. Несправжніх смугастих помітив дев'ятикласник, який приїхав до звіринцю на екскурсію. Підозрив хлопця виникли, коли він побачив, що у тварин розтеклися смуги. Фарба попливла на мордах і на тулубах. Фото віслюко зебр, які підліток виклав у соцмережу, набрали тисячі лайків та привернули увагу змі. Згодом ветеринари підтвердили ці зебри. На Справді домашні віслюки, і водночас директор зоопарку і далі наполягає: вони справжні.